Світлана разом із трьома дітьми насолоджується відпочинком у горах. Оздоровитися та відволіктися від тяжких думок їх, як родину загиблого захисника, в Карпати запросив один з місцевих готельєрів. Нам зателефонували, запропонували. Ну, я думаю, так як для дітей краще відпочити, трошечки розвіятися, як то кажуть, набратися оздоровчення, оздоровлення на сонечку туди-сюди. Басейн, то все. Нам скинули програмку. Так ми приїхали. Глава родини Коляна Володимир вже рік, як загинув на війні. Світлана розповідає, чоловік родом з Волині, а вона – корінна прикарпатка. Познайомилися за кордоном на заробітках. Після одруження жили в Калуші. Разом виховували трьох дітей. Наймолодшій Евеліні лише 4 роки. У перші дні після повномасштабного вторгнення Володимир добровольцем пішов на фронт. На ньому ще й бронь була по роботі. Взагалі міг не йти. Не тільки то, що троє дітей. І так, як він казав, як то, як не я. Захищати наш спокій, нас. Володимир був командиром радіовідділення взводу зв'язку 2-го механізованого батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання біля Лисичанська. І, як мені розповідали, серед поля їх накрило, і він загинув. Найменше, то тільки по фотографіях бачу, знає, де тато. На цвинтар так само ходимо, вона біжить до нього. Ну, це важко так. У Карпатах родина Кольяно відпочиває лише кілька днів, а дітей уже не впізнати. Морально вдалося відпочити. Дивишся на усмішки своїх дітей, і це вже дуже радує. З таким захопленням на них. Ну, мені дуже подобається, що діти задоволені, і я на них дивлюся, що вони щасливі. Попри те, що родина з Прикарпаття у горах жодного разу не відпочивали, каже Світлана, а у відпустку востаннє всі разом їздили більше 10 років тому. Мріяли з Володимиром вибратися всією сім'єю вже після перемоги. Жінка вдячна, що про неї дітей піклуються і не забувають, навіть після загибелі чоловіка. Така підтримка і увага до родини нині вкрай важлива. Більше улибок на їхньому лиці. І на це любо дивитися, і в тебе автоматично з'являється самої улибки за дітей. Свіже повітря, краєвиди, я вам скажу. Зовсім інакше, як вдома. Бо на Калуші, в Франківську, якісь тривоги постійно, повітряні і тому подібного. Ти не встигаєш емоційно відпочивати. Безкоштовний відпочинок для родин загиблих захисників у цьому відпочинковому комплексі організовують з квітня. Відтоді прийняли та оздоровили майже 60 дітей. До кінця літа в нашому котеджному містечку 2 котеджі ми виділили під благодійний проєкт і знаємо, що тут будуть заселятися виключно родини загиблих воїнів ЗСУ. Вони мають відпочинок у нас 7 днів, це повноцінний тиждень. Також ми забезпечуємо для них триразове харчування. Все це облаштовано так, що одна родина виїжджає, інша приїжджає. Проєкт «Турбота про родину героя» ініціювала обласна влада. Ідею підтримали вже майже 20 прикарпатських готельєрів. Усе літо вони безкоштовно приймають на відпочинок дітей загиблих захисників. Ми телефонуємо і працюємо з кожною родиною. Ми звертаємося. Дуже багато родин закритих. Вони не завжди йдуть на контакт. Це також свого роду соціально-психологічна реабілітація родин. Коли вони мають можливість трошки відволіктися від тих складних проблем і оздоровитися, вони зовсім інші люди, коли повертаються. Завдяки проєкту від початку літа в Карпатах оздоровилися вже майже 200 дітей загиблих захисників. Соціальну ініціативу організатори планують продовжити і в зимовий сезон. Жанна Дубчак, Зіною Автонас, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.